Кажуть, у Голлівуді важко дійти до вершини, але втриматись на ній ще важче. Сьогодні у випуску Глобалівуд ми згадаємо королеву ромкомів 90-х Мег Райан. Чому Голлівуд втратив її і де вона зараз? Поїхали! Американська солодка, королева боб-зачісок і романтичних комедій, і просто хороша і невинна дівчинка. Все це прізвиська Мег Райан. В 90-х тільки її ім'я асоціювалось з романтичною комедією, і її обожнювали мільйони. Ти дуже приваблива людина. Дякую. Коли Гаррі зустрів Саллі. Вам лист, безсоння в Сіетлі, французький поцілунок, Кейт і Лео. І це лише малий список фільмів, які зробили її мегапопулярною. Але що далі? Досягнувши критичного віку для Голлівуду 40+, Мег розуміла, що в романтичних фільмах їй мало що світить. Вона вже була застара для жанру, в якому вона грала, і зробила фатальну помилку, навіть 3. По-перше, вона пішла у драму і знялась у фільмі «Доказ життя» з Расселом Кроу. Фільм провалився в прокаті, і у Мег, яка звикла до успіху у всіх своїх проєктах, опустились руки. Друга помилка. У цьому ж фільмі вона закрутила роман з Расселом Кроу, будучи заміжньою з Деннісом Квейдом. Про зраду гриміли усі ЗМІ. Денніс Квейд, начебто ідеальний сім'янин, одразу ж подав на розлучення, а Мег Райан навіки зруйнувала свою репутацію милої дівчинки. Ну і третя помилка. В 2003 році Мег вирішила знятись в еротичному фільмі «Темна сторона пристрасті», чим остаточно зруйнувала залишки позитивного образу чистої дівчинки. Крім жорсткої реакції публіки на оголені сцени і провалу фільму у прокаті, масла у вогонь підлив ведучий Майкл Паркінсон у інтерв'ю з Мег Райан, де він дорікнув їй у прямому ефірі: «Як ви могли бути оголеною?» Кілька років вона ще познімалась в окремих фільмах, що не мали успіху. Спробувала себе також в ролі режисера у фільмі «Ітака» 2015 року, куди, до речі, запросила свого партнера по романтичних фільмах Тома Хенкса. Але це не спрацювало. Фільм був розгромлений критиками, після чого актриса повністю зникла на 8 років. І повернулась лише у 2023 році, знову у романтичній комедії під назвою «Що відбувається потім» з Девідом Духовним у головній ролі. Мег Райан виступила тут у якості режисера і головної героїні. Присвятила свій фільм Норі Ефрон, сценаристці, чиї сценарії до фільмів «Коли Гаррі зустрів Саллі», «Безсоння в Сіетлі», «Вам лист» зробили Мег популярною у всьому світі. Та успіху цей фільм не отримав. Попри хімію між головними героями, критики розкритикували цю начебто романтичну комедію за надмірну нудність і діалоговість. Варто додати, хто не бачив цей фільм, що це такий вид фільму, де в центрі уваги лише 2 актори, що постійно розмовляють. Згадують минуле, витягують скелети із шаф, проговорюють те, що тримали в собі роками. Але від цього тільки нудно. І цей фільм точно не хочеться переглядати, хоч Райан і присвятила цей фільм Норі Ефрон, та він зовсім не схожий на її сценарні творіння. Наразі Мег веде достатньо закритий спосіб життя, хоч і почала вже з'являтись на премії «Оскар». Реалізує себе як режисер і продюсер, зокрема на платформі Netflix. До речі, її син від Денніса Квейда, Джек Квейд, став відомим актором. Крім біологічного сина, у Мег Райан є ще донька Дейзі, яку вона вдочерила у 2006 році. На сьогодні все. Якщо вам було цікаво, вподобайте. Якщо дуже цікаво, підпишіться. В наступному випуску буде ще цікавіше.